Україні підсумовуємо головні новини ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один армієць поранений вночі біля Світлодарської дуги. Бойовики обстріляли там опорні пункти українських військових з автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. Також російські найманці влаштували провокації на Маріупольському напрямку біля Широкіного, Талаківки і Водяного. Противник намагався спровокувати українських бійців відкрити вогонь у відповідь. Втім, підрозділи об'єднаних сил неухильно дотримуються режиму тиші, повідомляють у штабі. За добу там зафіксували понад 25 ворожих атак. Апеляційний суд Львівщини залишив під вартою 4 із 8 підозрюваних, які 25 червня напали на табір ромів, вбили одну людину і 3 поранили. Серед підозрюваних 7 неповнолітніх. Їм інкримінують хуліганство із застосуванням зброї. Розгляд апеляції відбувся у закритому режимі, а ось засідання щодо їхнього 20-річного ватажка було відкрите, хоч і за його відсутності. У нього найважча стаття – умисне вбивство. Свою провину затриманий визнав, але співпрацювати зі слідством відмовляється. Враховуючи, що є ризики переховування від органу досудового розслідування, також незаконний вплив на свідків, експертів, також потерпілих, а також можливість підозрюваним, будучи на волі, вчиняти інші кримінальні правопорушення, в зв'язку з тим ми наполягали у збереженні даного запобіжного заходу. Тристоронні переговори з газових питань між Україною, Росією та ЄС заплановані на 17 липня. Це підтвердив заступник голови Єврокомісії з Енергетичного Союзу Марош Шефрович. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті установи. Шефрович зауважив, Євросоюз зацікавлений у стабільній співпраці між Києвом і Москвою в галузі енергетики, але вона неможлива без транзиту російського газу територією України. Посадовець додав, мета першого раунду перемов – узгодити порядок денний і методику роботи. Підозрюваного в загибелі автоблогера Андрія Василенка залишили під вартою. Так вирішив апеляційний суд Харківської області. Дмитро Одарченко, який був за кермом позашляховика і протаранив машину Андрія, може вийти з СІЗО, якщо заплатить заставу в 500 000 гривень. Деталі цієї гучної справи дивіться в сюжеті. В апеляційному обласному суді зібралися родичі загиблого в ДТП стрітрейсера, захист підозрюваного і громадськість. Адвокат просить скасувати ухвалу Харківського райсуду області про продовження арешту і заявляє, що Одарченка свою провину не визнає. Ми заперечуємо учасного підзахисту у ДТП. Блогер і стрітрейсер на прізвисько Амігос Андрій Василенко загинув під час аварії 1 травня. За кермом «Шевроле» він рухався трасою Харків-Вовчанськ, коли на зустрічну смугу вилетіла «Тойота». Водій позашляховика Дмитро Одарченко потім на місці розмахував посвідченням співробітника ДАІ. Насправді ж виявився викладачем Харківського університету харчування та торгівлі. Згідно з висновками медиків, Одарченко був нетверезий. Уміст алкоголю в його крові перевищував норму у 2,5 рази. Проте водій стверджував, що за кермом був не він. Проблема у кого водителя. І, пожалуйста, розбирайтесь водителя. Вашого... Я тут ні при чому. У сім'ї погибшого Андрія Василенка він абсолютно не просив ні прощення, ні покаяння, абсолютно нічого, що відповідає чоловічим каким-то нормам етики, моралі і так далі. Вот, поэтому ми тут зібрались, щоб такі люди, як він, не змогли вийти на свободу, щоб такі люди були наказані по всім судебним правилам. Захист просив для Одарченка запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі, або ж призначити заставу. Суд задовольняє клопотання частково. Винести нову ухвалу в цій частині, якою визначити в якості альтернативи запобіжного заходу підозрюваного Одарченка Дмитра Миколаївича 27 січня 1987 року народження заставу у розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 520 600 гривень. Родичі загиблого стрітрейсера обурені таким рішенням служителів Феміди. У нього дві жінки, одна в Криму, його відпускати не можна. Якщо його відпустять, він уїде в Крим. У прокуратурі наголошують, є ризик, що підозрюваний може переховуватись від слідства або скоїти новий злочин. Тому сторона обвинувачення проти призначення застави. Одарченко, будучи позбавлений права керування транспортними засобами, знову ж таки 1 мая 2018 року сів за руль того ж самого транспортного засобу, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння і допустивши порушення правил дорожнього руху,
скоїв дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула особа. Чи вноситимуть за Одарченка заставу, адвокат не сказав. Мовляв, не обізнаний щодо матеріального становища свого клієнта. Ольга Клюєва, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. На Черкащині новий напад на лікаря швидкої. У місті Ватутіни буйний пацієнт уклав медика на лікарняне ліжко, бо той відмовився дати заспокійливе. За останні кілька місяців це вже 9-й випадок агресії щодо працівників екстреної допомоги. Наші кореспонденти продовжать. Ось видно на знімку один злам іде. Отут трошки його прикриває ось другий злам, це те, що спереді. І з боку ось відломаний суставний відросток. Сергій професійно розшифровує власну томограму. За 25 років роботи на швидкій ушпиталив не одного пацієнта. Тепер, жартує, мабуть, настала і його черга. Щелепу медикові зламав буйний пацієнт, якому лікар відмовився продати заспокійливе. Це був наркоман в стані ломки так званої. До нього відмови словами було достатньо, щоб він це зробив. Не за безпорезнення на нескільки вдарився. Усе сталося вночі на вході до Ватутінської станції швидкої. Чоловік зайшов сюди цілком вільно. Передпокій приймальні ніколи не зачиняють. Немає ані охорони, ані навіть камер спостереження. Нічні чергування ще той екстрим, запевняє фельдшер Ганна Безпалко. Багато таких не можна сказати, неадекватно це вирішує лікар. Да? Але з неадекватною поведінкою то так буває, заходять. Ну, стараємося мирними отак путями говорити. А так, по суті, працюємо, а як ми працюємо, то це вже. На станції працюють переважно жінки, і в разі чого допомоги їм чекати немає звідки. Чоловіка, який напав на Сергія, допоміг затримати водій. Він саме прибув з виклику. Тепер медичну валізу лікаря черкаської швидкої допомоги доповнив ще один предмет – тривожна кнопка виклику. З нею їздити на виклики значно спокійніше, запевняє жінка. Принаймні, що відбувається з медпрацівниками на виклику, про це будуть знати і водій в кабіні, і Державна служба охорони. Тривожними кнопками Черкаський обласний центр екстреної допомоги планує найближчим часом оснастити всі бригади невідкладної допомоги. Це вимушений захід, каже директор. За 3 місяці по області вже 9 нападів на працівників швидкої і не лише на викликах. На мою думку, кожне приймальне відділення повинно, щоб була якась охорона. Або це пост поліції, або це приватна структура. Саме краще це збільшення відповідальності за дані правопорушення, які повинні бути прийняті законодавчо. Кривникові лікаря Сергія Кисельова загрожує до 3 років позбавлення волі. У поліції кажуть, що напад на медика при виконанні нічим не відрізняється від нападу на звичайного перехожого. Анастасія Старовой, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. А у Чернівцях напередодні протестували пасажири громадського транспорту. Люди проти так званого експерименту тамтешніх чиновників. У місті скоротили кількість маршрутних автобусів, тож деякі райони залишилися буквально відрізаними від світу. Чи почула влада чернівчан, розкаже Ольга Паламарюк. Такого галасу Калинівський ринок у Чернівцях ще не чув. Сотні автівок стоять у довжелезних чергах. Затор утворився через перекриття руху. Десятки містян вийшли на протест, вимагають збільшити кількість маршрутних автобусів. Це просто обідно за наш район. Люди мають дітей, внуків, немає чим добратися ні в місто, ні в поліклініку. Так званий транспортний експеримент у Чернівцях розпочали нещодавно. Через недотримання умов перевезення міська рада розірвала тимчасові угоди одразу з кількома перевізниками. У деякі частини міста дістатися тепер можливо лише тролейбусом. Та найважча ситуація саме із Калічанкою, районом навколо Калинівського ринку. Людям доводиться чекати на маршрутку більше години, а до центру їхати з пересадками. У нас одна маршрутка, яку фінансує наша міська рада, десятка А, тобто вона її маршрутка. Це просто, знаєте, розвалюха, вона їде раз в час 10. Тобто обід 3 години, у них обіда, і в'їдуть до 8-ї години. А що робити після 8-ї години, скажіть мені, будь ласка. За лічені хвилини протесту утворюється кілометровий затор. В обурених водіїв уривається терпець.
Ну навіщо це? Ми поназбирали оцих ходячих пам'ятників. Ви ж бачите, скільки людей страждають. Я на роботі. Пояснити ситуацію людям намагається водій однієї з маршруток. Мовляв, збільшувати кількість автобусів для цього району нерентабельно. До 20 хвилин може машини не бути, а то машина за машиною йде. Ви розумієте, що це не треба там стільки тих машин, а після обіду дві машини вивозять повністю. У міській раді пояснюють, чекають пропозиції від нових перевізників, а доки їх немає, просять потерпіти. Як тільки ми знаходимо підприємця чи підприємство, яке має бажання обслуговувати даний маршрут, то ми з величезним задоволенням тут же укладаємо з ним договір. Ну, на сьогоднішній день ми також би хотіли, але, на жаль, реалії такі, що іншої альтернативи на сьогоднішній день немає. Та чекати люди не хочуть, і акцію з перекриттям дороги збираються повторити. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Допомогти врятувати доньку просить родина з невеликого села на Полтавщині. Менше як місяць тому в Каріни Перевай діагностували рак крові. Шанси на одужання дівчинки є, та лікування вимагає чимало коштів. Карінці лише 6. Нещодавно вона закінчила дитсадок, а у вересні мала піти до першого класу. У майбутньому дівчинка хотіла стати перукарем, але нещодавно мрія змінилася. Я хочу стати доктором, щоб допомагати діткам, як допомагають наші врачі мені. Про страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз або рак крові – батьки дізналися менш ніж місяць тому. Енергійна та весела дитина змарніла просто на очах. Я би змогла не втратив свідомість, тому що про все можна було продумати в житті, але про таке… Таке захворювання зазвичай прогресує доволі швидко, тому дівчинці потрібне невідкладне лікування. Карінка вже почала проходити курс інтенсивної хіміотерапії. На даний час дівчинка отримує перший протокол. За результатами відповіді на 8-й день вона віднесена до групи високого ризику. Прогнози медиків утішні. У 70% випадків лікування допомагає. От тільки коштів на те, щоб його продовжувати, у родини немає. А на руках ще дві маленькі дитини. Дуже великі гроші для нас, бо тому що ми з села, для нас і 5 тисяч гривень – це гроші. Так що я, ну, у нас власні кошти вже майже закінчилися. Карінці щодня переливають кров. У неї рідкісна третя група з резус-фактором мінус. І знайти донорів стає дедалі складніше. Не я її піддержую, а вона мене. Мам, все буде добре. Мам, мені больно, але я терплю. Це ж треба. Вона мене підбадьорює. Ну, сильна вона дуже в мене. Рідні дівчинки просять усіх небайдужих допомогти коштами, а також стати донорами крові для Карінки, аби їхня донька мала шанс на повноцінне життя, яке в неї тільки починається. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати дівчинку можете і ви. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. В Японії стратили засновника секти Аум Сінріке Сьоко Асахару разом із кількома соратниками. Суд над ними тривав понад 20 років. Їх звинувачують в організації терактів. У 1994-му послідовники Аум Сінріке розпорошили у місті Мацумото смертельний газ «Зарин». Загинуло семеро людей. А у 95-му сектанти розпалили отруту у токійському метро в годину пік. Тоді загинуло 13 осіб. Понад 6 тисяч отримали отруєння різного ступеню. Відтоді діяльність секти заборонили у багатьох країнах світу. У Туреччині від неділі скасовують надзвичайний стан. Його запровадили після невдалої спроби державного перевороту у липні 2016-го. Відтоді уряд Туреччини та президент Раджеп Таїп Ердоган отримали більше повноважень. Зокрема, ухвалювати закони без згоди парламенту. За 2 роки тисячі людей затримали та звільнили з роботи через підозру у зв'язках із заколотниками. В іспанському місті Памплона починається фестиваль «Сан-Фермін». Свято відоме традиційними забігами з биками і коридою. Подивитися на шоу приїздять десятки тисяч людей. А от захисники прав тварин протестують. Сотні активістів вийшли на демонстрацію з вимогою припинити бої з биками. Кажуть, багато туристів знають лише про щоденні ранкові перегони вулицями міста. А про те, що за тиждень святкувань гинуть 66 тварин, дізнаються нечасто.
Англійські музиканти продемонстрували публіці пісні китів. Хор виконавців намагався достеменно відтворити голоси тварин. Як саме вони звучать та чи схоже це на мистецтво? Далі в сюжеті. В Англії триває виставка, присвячена китам. Мета заходу – ближче познайомити відвідувачів з найбільшими морськими ссавцями. Зробити це вирішили за допомогою музики. Перед глядачами виступив хор вокалістів, які відтворили голоси китів. Звучання вийшло справді незвичним. Організаторка заходу – французька мисткиня Мариня Ріс. Вона вже не вперше демонструє арт-об'єкти, присвячені темам довкілля. Натхнення прийшло до жінки неочікувано. Нещодавно я почала працювати в музеї китів в Ісландії. Там я довго стежила за цими величезними тваринами. Чим більше я про них дізнавалась, тим більше захоплювалась. Ці морські мешканці значно розумніші, ніж ми думаємо. Кити теж ссавці, як і ми. Тільки ми створені для життя на землі, а вони у воді. Мене зачарувало те, що ми такі схожі і водночас абсолютно різні. Звуки китів – це важливий канал спілкування, адже у воді ні зір, ні нюх тваринам не допомагають. Такі перегуки називають співом через їхню повторюваність і мелодійність. Робота голосового апарату китів досі детально не досліджена, але очевидно, що він влаштований інакше, ніж людський. Тож людині відтворити такі звуки нелегко. Звісно, це не спів у класичному розумінні. Скоріше, ми просто видаємо певні звуки. Наше завдання – точно відтворити голоси китів. Головне – зробити звук носовим. До участі в хорі запрошували всіх охочих. Утім, хористи мусили старанно тренуватися. Як і в людей, у китів різні висота і тембр голосу. Тож виконавцям довелось використати весь свій вокальний діапазон, щоб продемонструвати різні відтінки звучання. Я думала, що просто прийду послухати розповіді Марини про китів та їхні пісні, а почула цілий хор. Уже за мить я сама захотіла стати його учасницею. Поки що виконавці хору ще новачки у вокальному мистецтві. Та часу, щоб стати професіоналами, у них вдосталь. Виставка працюватиме аж до середини осені. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. На цьому в мене все. Бажаю вам гарної п'ятниці та насичених вихідних. Побачимося з вами за тиждень.